Чиновники та обласні депутати нагороджують журналістів, відзначають Ізорю Полтавщини і село Полтавське. Хоча минулого тижня їх законно роздержавили, і обласна рада вже не їх співзасновник. Щоб ми мали змогу висвітлювати роботу влади, щоб показати всі думки. Відтак колектив «Зорі Полтавщини» думає, як використати вивільнені шпальти. А от у селі Полтавському писатимуть по-старому, щоб не втрачати свою аудиторію, переконує керівниця. Поки не буде перереєстрації друкованого засобу масової інформації та реорганізації суб'єкта господарювання, ніхто не говорить про те, що органи державної влади та місцевого самоврядування вийшли з засновника. Тепер і державних каналів немає. Є суспільне мовлення без замовлення на висвітлення влади. Вимоги НТКУ і Державного комітету з питань радіо та телебачення будуть чітко занотовані в цьому офіційному документі такі пункти, як висвітлення діяльності органів державної влади і місцевого самоврядування. На область планують мовити і інші канали. Крім Полтави, вони теж поборються за гроші від обласної влади. Ми також плануємо розширятися до масштабів обласного покриття. Жоден же представник онлайн-ЗМІ на урочистості не прийшов, тож перспективи інтернет-співпраці чиновникам ще невідомі.